Нічого святого. Зловмисники масово грабують закриті кладовища, стверджують в міській ритуальній службі. Викрадають здебільшого металеві огорожі та оздоби надмогильних постаментів. Комунальники регулярно про це інформують поліцію. Цього разу вандали пошкодили архітектурний об'єкт в середмісті. Наприкінці минулого тижня поцупили мідний каркас пам'ятника В'ячеслава Чорновола. Його вартість становить близько 90 тисяч гривень, підрахували комунальники. Вони всього-навсього зняли з під основи бронзу. Вони просто її відкрутили, виламали і зняли, і задали відповідно на металобрухт, я так думаю. А чи вдасться їх знайти зловмисників? Ну, ми пам'ятник, звичайно, відомо, але мова буде йти про те, що ми, напевно, поставимо там граніт іншої форми, який буде нагадувати бронзу, для того, щоб ще раз це вони не повторили. Підвищену криміногенну ситуацію в місті комунальники пов'язують з реформуванням поліції. Внаслідок чого відбулося значне скорочення штату правоохоронних органів. Для належного забезпечення громадського порядку вони пропонують залучати самооборону і добровільні народні дружини. Між тим, Івано-Франківську діє лише 4 дільниці інспекторів поліції для прийому громадян, зазначають правоохоронці. Це при тому, що кількість населення міста сягає 250 тисяч. По мобільності, якщо навіть дільничний інспектор буде знаходитись в тому чи іншому районі і здійснює прийом громадян, що людям буде просто легше звернутися до них. І вже він вийде на місце, вже скажу, може має можливість затримати того злочинця, забезпечити охорону місця події скоєння даного злочину в такому напрямку. От є прохання, щоб звернути увагу на це, десь розглянути. За минулий тиждень поліція зафіксувала з 10 фактів крадіжок комунального майна. Правоохоронці нарікають на пасивну співпрацю стосовно здійснення оперативно-розшукових заходів з боку мешканців міста та комунальних служб. Нам просто голі повідомлення надсилають. Наприклад, скоєна крадіжка за такий-то період, от викрадено то-то. На жаль, ми потім особу встановлюємо, на гарячому десь лапаємо, але довести інші моменти ми не можемо. Чому? Бо немає доказової бази. Бо, звичайно, повинен бути речовий доказ на сьогоднішній день. От КПК так побудовано, що повинні бути речові докази і знаряддя злочину. Незабаром на вулицях Івано-Франківська з'явиться патрульна служба. Вона покликана забезпечувати громадський порядок в місті. Щоправда, патрульні вийдуть на службу після різдвяних свят, зазначають нові поліції. Поки що майбутні копи перебувають на навчанні. Віра Лучин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.